15 тонн львівського сміття хотіли заховати на Закарпатті. Підозрілу вантажівку із львівськими номерами, заповнену мотлухом, помітили мешканці Іршавського району і викликали поліцію. Водій показував документи, за якими нібито приїхав на Закарпаття за товаром на сміттєвозі, де хотів скинути непотріб, не зізнався. Правоохоронці склали протокол і випроводили водія разом із вантажем назад до Львова. Судячи з усього, сміття було зі Львова. Відповідно до тих документів, які він надав, він їхав в Тячівський район. Проте ці документи викликали сумніви в працівників поліції. Через це, власне, розпочато кримінальне провадження, підробка документів, штампів. Ця стаття передбачає санкцію у вигляді штрафу 70 неподаткованих мінімумів громадян, арештом на 12 місяців або обмеженням волі до 3 років.